Судді явно знаходяться під впливом зовні. Вони не можуть скасувати розпорядження свого керівника. Ви знаєте, що вони відмовили нам в клопотанні про справедливий суд, а там суть була тільки в одному. Поверніть людей на місця, де вони мали бути, в київський слідчий ізолятор. Значить, але сьогодні сталася надзвичайна подія, яка, я думаю, зараз поміняє в корні цю розстановку. Я думаю, що уже завтра чи післязавтра про хід розгляду цієї справи будуть доповідати Порошенко особисто, тому що із-за них. Колеги, ідіть сюди, адвокати. Значить, тому що зараз склалася така річ, надзвичайна річ. Перше, всі обвинувачені заявили про тортури, про нелюдське поводження з ними. Тобто про порушення щодо них вимог статті 27 і 28 Конституції. Обвинувачений Аніщенка Руслан, командир батальйону, заявив про те, що його кожного дня роздягають під камери, отак знущаються. 2 години везуть туди, потім 2 години назад, тримають в бетонному стакані, і 5 годин підйом, і це неможливо, взагалі нелюдські такі катування щодо нього. Приблизно такі самі речі заявили і інші люди. Я переконаний, чому я сказав, що я переконаний в тому, що зміниться ситуація і що будуть доповідати зараз і Порошенко, і я думаю, що комусь порозривають щось, порозривають в Національній гвардії і в системі виконання покарань. А я думаю, що влетить міністру юстиції, так званому міністру юстиції Петренку. Чому? Тому що виявилося, що Ляшук Даніїл, він є громадянин Білорусі. І як громадянин Білорусі, він заявив про те, що його, мабуть, переслідують як громадянина Білорусі і як людину, яка має інші, ніж християнські погляди, він є мусульманином. І у нього забрали Коран, у нього забрали, його побрили. Тобто знущались над його віруваннями. Це перше. Друге, не притягнули перекладача на білоруську мову, не залучили його. Сказали, що ми з вами маємо збирати кошти і самі залучати перекладача. Тобто суд і це відмовився виконати. Але до позитиву відноситься те, що суд сказав, що да, ми вимушені, він зажадав, в зв'язку з тим, що закрите засідання, і кожен день його тримають щодня в карцері, ні за що, просто так. Він приїхав в карцері, 1 метр на 3 метри його тримають в цьому карцері. І він зажадав присутності посла чи представника посольства Білорусі, щоб вони побачили, як знущаються над громадянином Білорусі. Я думаю, що в зв'язку з тим, що Білорусь і Росія мають свої певні узгодженості, це не є для користі України як незалежної держави. Я думаю, що те, що зараз зробили підлеглі Матіуса, воно підлягає засудженню і є таким, що є... Ви чуєте, зараз нас переривають собачий лай. Собаки, як в часи НКВС і в часи СС, собаки супроводжують. Зараз, щоб заглушити те, що я говорю, те, що будуть говорити мої колеги-адвокати, зараз нам включили автомобіль. Я не знаю, чи є там мозги у когось, у цього, хто це робить. Як казав Кучма, кеби немає там. Очевидно, немає кеби в голові у таких людей. Значить, але вони включили це, незважаючи на ту ситуацію, яка відбувається. Понад 150 чоловік зараз забезпечують охорону 8 торнадовців, які під вартою. Сьогодні вони заявили клопотання про те, щоб їх випустили з зала. Тонометр для заступника командира Цокура відмовилися прийняти. Тонометр, йому треба після інсульта, йому треба міряти весь час тиск.
І вони відмовилися приймати тонометр. Це я вважаю, що, знаєте, нелюдські умови. Просто ну, не можна так робити, вони не є раби. І я переконаний, що прийде час, і так треба буде міряти тиск і Матіусу. Але Матіус, очевидно, цього не розуміє, що він вчиняє злочин. Причому злочин визнаний кругом в світі – це катування. Це катування. Не надання людям ліків, утримання їх весь час в таких нелюдських умовах жорстоких. Тому сьогодні суд намагався залякати мене, Юрія Кармазіна, спробують тиску на мене. Я відстоював права підзахисного і вимагав припинити порушування права на захист. Вони навіть не спромоглися надати нам відповідь, ухваливши резолютивну частину таку. Задовольнити частково, а повний текст прочитайте 25 числа. Нормально? І в цей час людей продовжують катувати. Ми вимагали тільки одне. Забезпечте право на захист. Віддайте людям матеріали. Все-таки 97 томів було справи. Зараз їх вже 102. 97 томів справи. Надайте людям, видайте. Сьогодні представник, так званий представник військової прокуратури Пузарєвський висловив такі сентенції, що виявляється не положено людям мати в слідчому ізоляторі диски з записами судових засідань, ті, які їм записали матеріали справи і так далі. Таким чином він побіжно визнав, що це вони забрали і вони перешкоджають, вони вирішили, що людям не положено. Це те, що суд дозволив, що суд першої інстанції забезпечив, те, що люди скільки місяців витратили на підготовку, вони намагаються зараз почати розгляд апеляційної справи, не забезпечивши людей сьогодні цим. Але мені здається, що льод тронувся, мені здається, що судді розуміють, що зараз може бути фактично міжнародний скандал, бо це виплесниться вже на шпарини інших газет, журналів, інтернет-ресурсів, тому що такі катування, ну, рано чи пізно приходить кінець цьому, рано чи пізно світло це все висвітлює. Сьогодні намагалися тиснути і на адвоката Миколу Кушнаренка. Його тричі оголошували попередження, абсолютно незаконно, тільки в зв'язку з тим, що він намагався ефективно здійснювати захист. Тому такий перебіг події, але ви знаєте, я бачу агонію режиму, я бачу агонію суду, я бачу агонію прокуратури, я бачу агонію конвоїрів. Вони в агонії знаходяться, просто в агонії. Тому що для чого ще було б застосовувати собаку? Для чого оце все, розумієте, показувати, як есесовці доставляли? Одного чоловіка в залі судового засідання в туалет етапують 4 чоловіки. 4 чоловіки. Одного чоловіка, причому в наручниках. Причому наручники ззаді застібнуті. Ганебно, тому що, наприклад, той же маджахет Ляшук Даніїл, громадянин Білорусі, він 17 років на фронті, 5 поранень має, 5 поранень. І в цей час щодо нього таке відношення. Це нормально? Це ненормально. В чиїх інтересах це робиться? В чиїх інтересах зараз провокується та ситуація, що людину вже заставили сказати всю правду, що відбувається послу Білорусі, і звернутися до посла Білорусі. До речі, Ляшук звернувся білоруською мовою, написав 3 заяви білоруською мовою і вимагав забезпечити йому перекладача. Цьому йому поки відмовлено. Поки в цьому йому відмовлено. Тому незаконно. Тому я думаю, що зараз пан Кушнаренко, Світлана Федорова, коротко, Юрій Анатолійович, все вам повідомив. Панове зараз скажуть про свої враження, про свої підзахисти. Бачите, що, трагічно, що в цій ситуації, що суд,
я вже не говорю за прокурора, який приймає участь в даному судовому засіданні, не володіють елементарними вимогами кримінального процесуального закону. В чому суть? От Юрію Анатолійовичу мені висловлювали, головуючий висловлював попередження. Але коли звернутися до тої норми, на підставі чого керувався пан головуючий суддя Мельник, він не розуміє, що попередження не просто висловлюється, а воно висловлює тільки тоді і за що? За невиконання розпоряджень головуючого. Вони цього не розуміють. Тобто, якщо не було розпорядження головуючого, то не може бути попередження. Я за прокурора взагалі не знаю, бо мені доповіли, що прокурор, бачите, це його батько працює суддею Верховного суду. Оце корупція. Тобто, як цього хлопчика сюди привели, якщо йому там скільки, 25 чи скільки років? Він прокурор. Який з тебе прокурор? Я повідомляю ще раз і буду говорити, що тільки тоді особа може зробити, в нашому випадку юрист, правильний висновок в кримінальному провадженні. Є доктор юридичний тертишник, який каже, він повинен щонайменше до його, до цієї особи чотири критерії, щонайменше, можна більше. Перше, знання. В нашому випадку, якщо нема знань, який висновок може зробити прокурор, коли головуючий висловлює попередження, а не знає закону. Третя складова – розумові здібності. Скажіть, будь ласка, якщо немає розуму, чи може людина щось висловити, щось сказати, як це правильно чи неправильно? Третє – практика. Цей хлопчик Кузаревський, скільки він там працює? 2-3 роки, скільки? Якщо практики немає, як він може зробити щось сказати? Якщо він каже, що бачите наші підзахисти, як сказав Юрій Анатолійович, що не мають права диски, відеодиски, що вони матеріали кримінального провадження, коли сам апеляційний суд надав. Юрій Анатолійович просто сказав, суд перша інстанція, я кажу, апеляційний суд задовільний віддав її. То про що далі говорити? Якщо воно прийшло і взагалі ні на чому не розуміло, ось так іде процес. Але оце приємно те, що задовільнили клопотання про те, що все ж таки дослідити, на якій підставі вони не перебувають в СІЗО, коли згідно вироку суду саме там повинні бути, дослідити обставини побиття і тортур, що відбулося 9-го, і звернулися таки до посольства, і це буде, великий дипломатичний скандал, оскільки в матеріалах немає повідомлення до посольства. Хоча сьогодні прокурор і брехав, каже, ми повідомили, немає, ми вивчили. З протестом виступив оте саме, а мені попередження, що я викрикував. Та як же тут не кричать? Не кричать, я не знаю, тут лупцювати треба, що ж ти брешеш, кажу, ти ж бреш, я протестую. Попередження, за що? За правду? Попередження. Ну ось так, дівчатка, продовжує. Тому що наше висловлювання стосовно з приводу захисту наших підзахисників, якщо тільки коли наші захисники, безпосередньо Кушніренко та Карамазін, висловлюються стосовно захисту, стосовно правової позиції своїх підзахисників, і дійсно переходять, висловлюються дуже емоційно, бо настільки багато порушень в цьому кримінальному провадженні, це просто жах. Крім того, вони вчиняються під час розгляду кожного судового засідання. І коли адвокати емоційно, голосно висказують свою правову позицію, суду це дуже стає не до вподоби, і суд переходить на погрози. А погрози стосуються стосовно адвокатів. В сьогоднішньому судовому засіданні суд вже заявив, відносно Карамазіна буде подавати на дисциплінарну кваліфікаційну комісію адвокатури за неправильну поведінку на судовому засіданні, за невиконання вимог там адвокатської етики. Але яким чином це стосується адвокатської етики, коли суд сам порушує на глазах у всіх адвокатів законодавство, дозволяє прокуратурі робити те ж саме, не зволікає на клопотання наших підзахисних, а якщо адвокати починають про це говорити голосно, і переходять на, звичайно, це включається емоційний стан, оскільки дуже ганебно, дуже таке свавілля йде правове, то нам починають погрожувати. І це касається не тільки Карамазіна, це касається і Кушніренко. І це такі, знаєте, такі, по-перше, шашки, такі рисочки. Бо сьогодні поставило питання щодо і Кушніренко, але його ще не довели до вічного завершення. І це стосується абсолютно всіх адвокатів, які будуть в процесі. Тобто, таким чином суд буде намагатися давити на захист і при можливості усувати із процесу.
Ви знаєте, в будь-якому випадку, зараз я переговорив щойно з народним депутатом, з Юрієм Тимошенко. Прямо зараз. Ви знаєте, що його виставили з судового засідання, просто вигнали, як собаку вигнали. Представника вищого законодавчого органу. В той же час від часу у нас в суді з'являються невідомі люди, які знімають нас, особисто мене. Я вчора вимагав, щоб назвали хто-то, що-то. Після замахів на життя своє, яке робили люди Авакова, люди Матіуса, я сьогодні маю такі перестороги щодо того, хто робить, хто знімає, що робить. І через це ми не почули цих відповідей. Значить, я повідомив зараз і попередив суд, що ми будемо ставити до відома світової спільноти про те, що Україна абсолютно не дотримується жодних стандартів, повторюю, жодних, про яке НАТО, про яку Раду Європи, про який Європейський Союз, при таких стандартах, які є. Подивіться, зараз включений автомобіль. Для чого дизельна установка? Для чого? З якою метою включені? З одною метою, щоб не давати нам спілкуватися з пресою. З якою метою заборонено зараз журналістам перебувати в залі? Всі процеси висвітлюються. Навіть з приводу Януковича, а з приводу героїв, які зупиняли російські війська в Дебальцево, Біловайську, з приводу героїв, які не давали торгівлю на крові, їм заборонено, щоб були спілкування з пресою і з представниками громадських організацій. До речі, всі наші підзахисні, абсолютно всі, заявили клопотання про те, щоб їм надали таку можливість зустрічі з пресою і з представниками громадських організацій. Їм цьому відмовили, тобто залишили без розгляду ці клопотання. Через це я вважаю, що колегія знаходиться під зовнішнім керуванням. І це вже абсолютно очевидно. І поки не буде скасоване те неконституційне розпорядження про висилку їх і так далі, бо у нас фактично не три судді, а четвертий ще, заступник голови суду, який не мав права давати ніяких вказівок, який перевищив свої повноваження і який тим самим чинив не просто уже зловживання, а вчинив ознаки кримінально караного діяння. Через це ми будемо ставити так питання, і ми вимагаємо поновити справедливість. Якби в нашій країні була Вища рада правосуддя, якби в нашій країні був Вища кваліфкомісія, якби в нашій країні існував прокурорський нагляд, не прокурорський, а прокурорський нагляд, то у нас би цього не було. Ви знаєте, що повідомляє цей представник прокуратури військової? Ну, це просто ганебно. Він каже, що ті клопотання, які заявляють про тортури і так далі, не відносяться до відома суддя і до компетенції суду. Все. Це не відноситься. Тобто вони думають, що вони втіхаря будуть далі творити оте беззаконня. Самий головний сьогодні в цьому процесі – це Матіос. Самий головний порушник Конституції законів. Я вже переконався в цьому. Він брехав людям, створив у громадськості таке відчуття, що це вбивці. Жодного вбивства ніде немає, по жодній справі. Раз. Друге. Ми довели фабрикацію справ, коли 7 серпня показано те, що вони планували 9 серпня. Можете собі уявити, наскільки сфабриковані справи були? Сьогодні ми також побачили, що по іншим матеріалам, що саме Матіус заявляв ще в 15-му році, що той же Ляшук є агентом ФСБ і представником ІГІЛу. За свої слова треба відповідати, пане Матіус. Треба відповісти, де ІГІЛ? Де ІГІЛ і де Ляшук? Ляшук прийшов в 17-річному віці, прийшов охороняти і захищати Україну. З яких мотивів це його уже? Він громадянин іншої країни, але він прийшов захищати Україну і має 5 поранень. Як можна було цю людину називати оцьому паркетному генералу, цьому консерві Януковича, як можна було називати так і ображати так його честь і гідність? Тому я вважаю, що ми далеко зайшли.
цьому процесі. Нам очевидно зараз, що проти добровольців просто чиняються такі дії. І сьогодні почалося засідання з того, що Руслан Онищенко одягнув порвану футболку і показав, як на славі Україна, де розірвано, і сказав, що в нього всі інші футболки також були порвані. Тобто це свідомо робилося, свідомо антиукраїнськими силами. І ці антиукраїнські сили всі уособлює одна людина, так званий генерал Матіус. Тому я не знаю, що він собі думає, з якими, як він спати лягає, чи не сняться йому ті хлопчики, щодо яких зараз тримають в бетонних стаканах, значить, чи не сняться йому, чи не сняться йому ті рани цих хлопців. От зараз стоїть питання заступнику командира торнадо Цокору, який пережив інсульт, якого вибите плече, його вводять з руками назад, завернутими. Запитується, це як називається? Що тоді таке тортури, якщо це таке конвоювання? Куди? Що ви робите? Ви хочете подавити їх? На якій підставі ви її постригли? На якій підставі бороди їм поголили? Ви хотіли принизити їх? Кожен із них, хтось похудав на 20 кілограм, як Руслан Онищенко, хтось на 10, хтось на більше. Що ви робите? Сьогодні нам продемонстрував адвокатам в залі, продемонстрував Руслан Онищенко буханку хліба і 50 грам солі. Це все, що йому видали на день харчування. Що ви робите? Вони забули вже, що таке гаряче харчування. Їм не дають його. Тому я вважаю, що уповноважений Верховної Ради з прав людини Денісова закриває очі на це в зв'язку з тим, що вона покриває своїх однопартійців по Народному фронту. Я звертаюсь до керівників так званого Народного фронту. Будь ласка, вживіть заходів до того, щоб припинили срамити так далі Україну. Далі так срамити не можна. Не ганьбіть, не знищуйте так добровольців. Ви заважаєте таким чином захищати Україну іншим. Ви знімаєте мотивацію у них захищати. Очевидно, вам це і не потрібно. Через це припиніть знущання і над людьми, яке зараз відбувається. Я прошу, подивіться на ці автомобілі і яку їх кількість. Зараз ми нарахували 15 автомобілів, які будуть супроводжувати, які зараз отут знаходяться. Ви бачите, яка кількість правоохоронців, які тут знаходяться. Це в той час, коли потребується нових і нових витрат. Таких облаштунків немає на фронті, які ми тут бачили. Через це, чим раніше нас почує керівництво фракцій Народного фронту, БПП, чим раніше почують, що вони натворили. Ви знаєте, я бачив і був на всіх значимих процесах під час влади Януковича. Але Тимошенко судили з прямою трансляцією. Подивіться, які кавалькади йдуть. На оцю кількість машин ви ще не бачите зараз, що ще знаходиться далі, з другої сторони суду. Ви не бачите, чуєте, що сирени. Вони самі себе бояться. Вони так уже бояться, цей режим так боїться. Він уже висить на соплях, висить просто цей режим. Вони не боїться, поки от такі от будуть захищати. Ви розумієте? Чувствую себе захищеними. Ну, звісно.
вечора.